закривається повністю, це спортзали закриваються повністю, це заходи культурні, спортивні забороняються повністю, це заклади загального, тобто харчування, так само закриваються, лише працюють на виніс. Це торгівля непродовольчими товарами повністю закривається. Ми зараз мову ведемо саме про ці заходи. Тобто для всіх, щоб було повністю зрозуміло, про що ми зараз ведемо мову. Це вже не роз'яснювальна робота, це вже жорсткі заходи, які ми зараз вирішуємо, чи приймаємо, чи ні, по місту Полтаві і по полтавській громаді.